П'ятирічному хлопчику дуже хотілося отримати на свято Миколая в подарунок велосипед. Він зайшов у свою кімнату і почав молитися так голосно, що було чути на весь дім. «Святий Миколаю, принеси мені, будь ласка, велосипед!» Мати йому каже: «Чому ти так голосно кричиш?» «Святий Миколай добре чує», а він відповідає: «Зате бабця глуха, як тетеря!» Хвилина до закриття магазину. Лінивий продавець збирає речі. Заходить бабулька. «Ой, як добре, що я встигла! У вас кури є?» Продавець відкриває морозильну камеру і дістає звідти останню курку. Обережно кладе її на ваги. Ваги показують рівно 1 кілограм. «А побільше у вас немає?» запитує бабулька. Продавець кладе курку назад у морозилку і вдруге її дістає. Кидає на ваги і притримує пальцем. На терезах 1,5 кіло. «Чудово! Загорніть мені обидві!» Приходить один чоловік до психіатра і каже: «Лікарю, допоможіть! Мені кожної ночі сниться сон, ніби я тягну поїзд зі Львова до Тернополя. А зранку прокидаюся таким втомленим, ніби дійсно його тягнув». Лікар, оглянувши хворого: «Випадок складний, повністю вас вилікувати не можу. Але під гіпнозом можу вам навіяти, що ви тягнете поїзд зі Львова до Золочева. Все ж таки в 2 рази ближче». На тому і погодилися. Через тиждень знову приходить той чоловік і каже: «Лікарю, допоможіть! В мене нова проблема. Мені сниться, що я кохаюся з 10 красунями і прокидаюся таким втомленим, що ледве встаю з ліжка. Ну що ж, попробую вас загіпнотизувати, що кохаєтеся тільки з 5. Лікарю, благаю, максимум з 2. Але чому? Більшість чоловіків мріють про такі сни. Та ви, лікарю, не забувайте, що мені ще після цього потрібно тягти поїзд до Золочева». За скільки часу ми доберемося до найближчої залізничної станції? Запитали туристи у місцевого жителя, дідуся. «Ідіть», – відповів дідусь, – «ми й хочемо йти. Ми запитуємо, чи далеко це?» «Ідіть». Туристи розсердилися і пішли. «Ви прийдете туди через годину», – почули вони голос дідуся. «Дякуємо», – відповіли туристи. «А що ж ви нам відразу не сказали?» «Спочатку треба було подивитися, як ви ходите», –